Це В'ячеслав Савчук, демобілізований учасник АТО. На службу пішов добровольцем ще 2014-го. Пережив не одне бойове зіткнення, працював у контррозвідці. За законом України, пан В'ячеслав, як і решта учасників АТО, має право на земельну ділянку. Ще у травні минулого року разом з 20 демобілізованими він звернувся до Держгеокадастру із документами на отримання 8 соток землі для садівництва на території Пульмівської сільської ради. Проте більше як півроку документи пролежали незареєстрованими. Була вже виділена ділянка в Пульмо, розділена на 166 ділянок. Коли ми написали ці заяви, там було ще порядка 36 ділянок вільних взагалі. Згідно закону, заяви повинні розглядатися по мірі їх написання і поступлень заяв. І видача так само цієї землі, цих участків, повинна бути по мірі. У липні заяви попросили переписати, що зробили учасники АТО. А коли в грудні вони вкотре звернулися в управління, виявилося, що про них забули. Папку з сотнею таких же заяв від бійців АТО знайшли у шухляді. Начальник управління землеустрою Держземкадастру Неля Кублюк ситуацію пояснює так. Ділянки надали людям, які мешкають в Шацькому районі. Надавалися земельні ділянки учасникам АТО, які проживають в Шацькій селищній раді. Зараз прийнято рішення на 117 сімейних ділянок для учасників АТО Шацького району і 4 загиблих. Залишилось у нас 60 сімейних ділянок. Заяв іногородніх громадян у нас з врахуванням тих місцевих жителів 284. Зрозумівши, що самому подолати бюрократичну машину чиновників складно, В'ячеслав Савчук прийшов за допомогою до депутата від Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Олександра Омельчука. Він написав депутатський запит, а також звернувся у прокуратуру. Як виявилось, що ні одної справи було не зареєстровано. То вони звернулися до мене як до депутата, щоб я дав депутатський запит на прокуратуру, на земельний кадастр, щоб до Василенка, щоб можна було вияснити, чому так відбулося. Але звернення в прокуратуру результату не дало. Якщо по законодавству нашим бійцям, воїнам, які з нас захищають, потрібні земельні ділянки надати, то чому їм не надали ці земельні ділянки? Якщо вони були в вільній ділянці, куди вони зникли, ці вільні ділянки? Такі відповіді не влаштували ні депутата обласної ради, ні В'ячеслава Савчука, який згідно закону має право отримати земельну ділянку. Тому проблему винесли на розгляд постійної комісії з питань захисту прав людини, законності та боротьби зі злочинністю. Член комісії, депутат обласної ради від фракції УКРОП Олександр Курелюк зазначив, що до роботи Держземкадастру є чимало запитань. Серйозно недопрацювало ваше управління, так? Тому що заздалегідь, коли були перші законодавчі акти прийняті, що буде виділятися земля учасникам АТО, потрібно було вже планувати, придивлятися площі, вести переговори із сільськими радами, з органами місцевого самоврядування, тобто бачити загальну картину. Управління ваше до цього не було готове зовсім, тому що робота на сьогодні провалена і конфліктних питань дуже багато. В'ячеслав Савчук під час засідання комісії сказав, що шукатиме правди до кінця. Учасник АТО звертатиметься до юристів, аби справедливо вирішити ситуацію щодо працівників Держгеокадастру. І таки з'ясувати, для кого були надані 166 ділянок і за яким принципом відбирають бійців АТО для їх отримання.